Уляна Супрун – це не міністр охорони здоров'я України. Уляна Супрун – це емісар закордонних урядів, які проводять свою політику в Україні. Я знаю, як возбудили цілий ряд посольств на захист Уляни Супрун. Але водночас я знаю позицію мільйонів українців. Всі опитування показують, що люди не підтримують Супрун. На кого має працювати міністр охорони здоров'я України? На закордонні уряди чи посольства, чи на українців? Для кого має робитися медична реформа? Для транснаціональних корпорацій, які сюди збагають вакцини, за які судять в Америці, як, зокрема, вакцина від корі. Чи привозять сюди ліки, куплені за бюджетні гроші, із терміном придатності, який вичерпується через 3 місяці після того, як їх завезли в Україну. На що нам така охорона здоров'я, де люди в селі, у місті, в райцентрі не можуть отримати допомоги? Де лікування онкохворих – це катастрофа, тому що в людей немає грошей. Уляна Супрун, я закінчу, це важливо. Здоров'я людей – це найважливіше, що може бути. На превеликий жаль, сьогодні у влади немає пріоритету здоров'я українців. Для них головне – це заробітки, власні офшори і власні кишені. Покажіть мені, де яким законом дозволено мати державному чиновнику кілька громадянств. А я вам покажу норму Конституції, яка забороняє подвійне громадянство. Не тільки чиновнику. В Уляни Супрун, крім українського, є інші паспорти. Чому на це всі закривають очі? Чому закривають всі очі на те, що сьогодні у людей немає грошей на лікування? Яка реформа, коли в людей немає доступної медицини, доступних ліків, високі ціни і так далі, так далі? Вони захищають власні корпоративні інтереси. Вони захищають власні фінансові потоки. Але вони не захищають життя і здоров'я українців. Сьогодні всі ті, хто захищають Супрун, вони порушують закон, порушують конституцію. Я стверджую, що не тільки Супрун, а вся її так звана команда, а насправді самозванці, незаконно призначені, незаконно отримують зарплати, космічні премії, незаконно підписують договори і незаконно взагалі будь-які дії вчиняють. І не при цій владі, при новій владі через 2 місяці після перемоги на президентських виборах. Я зроблю все, щоб діяльність всіх цих банди аферістів і представників іноземних урядів в українській владі, щоб вона була розслідувана, щоб вони були притягнуті до відповідальності. Я попереджаю не тільки Супрун, а кожного заступника так званого міністра, який незаконно призначений. Ви незаконно сьогодні отримуєте зарплату за рахунок коштів платників податків, ви підписуєте незаконні рішення. Я вимагаю від Генеральної прокуратури, від Міністерства внутрішніх справ, від прикордонної служби перекрити їм виїзди з України. Вони після виборів втечуть з України разом із Супрун. Я зараз попереджаю про те, що вони хочуть утекти, тому що вони свідомо вчиняють незаконні дії і незаконно транжирять кошти. Вони нам розказують про те, що не можуть через рішення суду підписати будь-яке рішення. А я стверджую, що через бездіяльність уряду, який замість того, щоб виправити свої помилки і призначити відповідно до закону і до Конституції керівника Міністерства охорони здоров'я, вони цього не роблять і через це страждає кожен українець. За моєю інформацією, президент Порошенко, який сьогодні дзвонять з усього світу йому за цю Супруншу, да? Тому що транснаціональні фармацевтичні компанії мають величезний вплив. Вони хочуть заробляти на здоров'ї українців. А українці повинні мільярди їм віддавати за те, що їх дурять. Міністром охорони здоров'я України повинна бути людина, діти якої лікуються в українських лікарнях. Коли ми призначаємо зальотних пасажирів з 5 паспортами на державні посади в Україні, це означає, що вони не несуть жодної відповідальності за наслідки своїх дій. Згадайте, де Яресько, колишній міністр фінансів. Згадайте, де Анчоус, колишній міністр економіки. Абрамавичус. Вибачте, Абрамавичус. Яка різниця? Згадайте, де буде Супрун. Вони так само полетять звідси. Тому повинні керувати українськими міністерствами, відомствами люди, діти яких лікуються в Україні. Давайте, щоб вони знали, які проблеми в Україні. Про тих, хто тут народився, залишається. Пояснювальну записку до проєкту народного депутата від радикальної партії Ігоря Мосійчука щодо усунення Уляни Супрун було написано на комп'ютері народного депутата від опозиційного блоку Олександра Долженкова. Про це повідомив Центр протидії корупції, коли оприлюднив характеристики документу. Відповідний пост розмістили в Фейсбуці, і це викликало його активне обговорення. Сам Мосійчук всі звинувачення відкидає, стверджуючи, що навіть не вітається з Долженковим. Обговорення інформації було настільки емоційним, що радикал навіть пригрозив себе спалити, аби довести наклеп
антикорупціонерів. Що коїться, пане Олеже? Вже написав, не дочекаєтесь. Дивіться, на своїй сторінці. Ігор занадто емоційно реагує. Я йому завжди кажу, давай спокійніше. Фейк. Самий справжній фейк. Наші опоненти, які відстоюють інтереси транснаціональних корпорацій, для яких власні заробітки важливіше, ніж здоров'я українців, вигадують усякі фейки, розказують, хто щось там написав і так далі. Слухайте, я кожен день зустрічаюсь з українцями. Я не бачив ні однієї людини, які підтримують політику Супрун. Ми відстоюємо інтереси українців. Але я точно знаю, які іноземні посольства, я не буду їх називати зараз, для того, щоб не влаштовувати міжнародні скандали, хватить тих скандалів, які Порошенко зараз робить. Але я стверджую, що іноземні посольства, іноземні уряди, іноземні держави грубо втручаються в внутрішні справи України, тиснуть на політиків, тиснуть на громадських діячів, тиснуть на керівництво уряду з метою збереження Супрун. У мене питання, у чому їхній інтерес, що вони так боліють за Супрун? Нехай би вони так боліли за українців. Тому із цієї інформації, якою я володію, я стверджую, що Супрун тут в Україні проводить інтереси не українців, не української держави, а інтереси іноземних держав. Я не дам нікому керувати в Україні з іноземних держав. Тому що коли я зараз про це розказую вам публічно, і всі ці посли знають чудово, про що я говорю. Я от зараз попереджаю, що якщо вони не припинять цей тиск, завтра публічно оголошу ці прізвища. Тому я стверджую, яка різниця між тим, що на Януковичем Москва керувала, чи сьогодні керують з Вашингтону чи Брюсселю. Хватить керувати з сходу чи з заходу. На Україну не повинні впливати ні звідти, ні звідти. Хватить бути маніпулятивною територією, де зводять сильні світу цього рахунки, а українці платять за це своїм життям і здоров'ям. Ніхто, ні сходу, ні заходу не повинні розказувати українцям, як жити, як голосувати, за якою конституцією жити і так далі. Сьогодні за Супрун піднялися уся міжнародні уряди, міжнародні фармакологічні корпорації і так далі. Ціна питання – мільярди, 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 які українці витягують з власної кишені, платять тридорога за ліки, які не можуть купити, віддають останнє, а їм продають тут фальшиві ліки. І відповідальність за це несе Супрун. Я захищаю інтереси українців. Для мене це важливіше, ніж 10 Супрун разом узятих. При всій повазі до неї, як до жінки. Але я стверджую, що ту політику, яку вона проводить на посаді керівника Міністерства охорони здоров'я, ця політика позбавляє українців можливості лікуватися і мати доступ до якісної медицини в Україні. Сімей, які сьогодні при владі, вони можуть поїхати хоч сьогодні, сісти на літак, полетіти в будь-яку клініку, швейцарську, ізраїльську, німецьку, і там лікуватися. Мільйони українців, більшість людей не можуть нікуди полетіти. І вони хочуть отримати цю медицину достойну тут, в Україні. Супрун, її політика, і ті, хто її кришує, Порошенко, уряд, вони позбавляють українців цього права. Я не дам їм проводити цю політику геноциду щодо українців.